Так, така тема, яка мене турбує. От хлопці та дівчата, які хочуть схуднути. Похлопайте, будь ласка. Пацани хлопали теж. Я просто помітив, що це час від часу в кожної дівчини є така ідея фікс. І я вважаю, дівчата, не парьтесь, не треба нікому худнути. Взагалі це нав'язана якась херня. Я за повник дівчат, чим повніше, тим крутіше. І я просто вважаю, що вся ця штука, що мені треба схуднути, пішла ще з Біблії. Я зараз акуратненько це цього скажу, дуже. Чесне слово, нікому не обіду. Тільки Єва забігає, підбігає до кабінету, Бога стукає. Бог такий, хто там? Вона ха-ха, як смішно, тут всього троє. То завжди смішно, заходь. На заходи каже, Боже, я тут говорила з Адамом, це правда, що мене зроблено з його ребра? Він каже, правда. Добре, я промовчу, що це пещерний сексизм, да, і про відсутність якоїсь елементарної інженерії, але скажіть, будь ласка, скільки важить ребро? Він каже, ну, десь грам 300. Не кажіть 300, будь ласка, я маю ще гумору. 350. 350. Добре, я скільки важу? Він каже, бляха, я що, кого не важу, то чи що? Скільки я важу? Кілограм 50. Тобто я, як була ребро, важила 300 грам, а зараз 50. Мені треба скинутись до заводських настроїв. Я маю схуднути, все. Я маю бути як кістка. Кості, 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 одні кості, все. Так, я маю схуднути до літа. Придумайте, Боже, літо. Коли літо? Ну, після весни, от зараз перший день весни, березень. Ні, чекай, я вас зробив на шостий день. То було позавчора. З праздничком тебе, до речі, Єва. Він каже, дякую, але я не люблю радянські свята. Дякую. Він каже, так що все, Боже, придумайте, що, будь ласка, ці кончені рисові хлібці. І я побігла худати. Все.